Вітання й дарунки, пісні і танці, змагання та частування – все це веселе татарське свято Сабантуй. Його стяги, вишиті рушники і хустини замайорили в цьому році біля палацу спорту 19 червня. Відкривали урочистості почесні гості. Всі вони зазначили важливість національних свят і діаспор як в житті нашого міста, так і в становленні нашої держави. Возрождение города не может начаться без возрождения традиций. И я очень рада, что сегодня мы собрали друзей со всех городов. Мы собрали наших земляков для того, чтобы наша татарская община поделилась своей радостью, поделилась своими традициями, поделилась своим праздником со всеми нами. От имени мусульман городов Алчевска и Перекопска поздравляю вас с весенним праздником Сабантуй. Желаю всем здоровья, благополучия, удачи и чистого светлого неба. Ассаляму алейкум, дорогие братья мусульмане. Праздник Сабантуй имеет большие глубокие корни нашего народа. Никакие житейские тяготы, никакие политические дебаты, никакие трудности не остановят эту национальную нашу традицию, праздник Сабантуй. Потому что этот праздник в сердцах и в душе нашего народа. А після усіх урочистостей почались гуляння. Діти й дорослі веселились від душі. Татарські народні мелодії змінювалися українськими і навпаки. Я татарин, чоловік простой, свіжий я солідний парень з русською душою. Остальное все не важно, честно вам скажу. И своим происхождением очень, очень дорожу. Але танцями і піснями розваги не закінчились. Було відведено місце і силовим змаганням. Тим, хто у змаганнях виявлявся найсильнішим і найспритнішим, дарували призи. А можна було дістати їх і самотужки. Але найвидовишнішим змаганням стала татарська національна боротьба «Куреш». 5 джигітів не побоялися взяти участь у турнірі. Батиром Сабантуя, тобто переможцем змагання, став Олександр Антонов. Йому й дісталась головна нагорода – живий баран. Пригощали на Сабантуї дуже смачно. За паморочливі запахи кулешу та плову збирали гости біля котлів. По всьому видно – свято вдалося. А как сегодня увидела, какая погода, какие гости. Из где-то 8 городов приехали люди. Смотрите, какой праздник. Все поют, танцуют, где-то плов пахнет, где-то шашлыки. Все люди радуются и общаются, и они рады к этой встрече, и все благодарят. І от для мене, мабуть, це найбільша нагорода. Згодні з організаторами були і гості, не тільки місцеві жителі. З'їхалися на Краснолуцький Сабантуй татари з 9 різних міст. Замечательный праздник. Я считаю, что традиции народов межнационального общения нужно возрождать. Нам очень понравился, очень задорно, там танцуют, все такая энергетика позитивная, хорошая, очень понравилось, спасибо большое. У нас сегодня Сабантуй. Как проходит? Проходит хорошо. Хорошо, да. В дружеском визите приехали с разных городов, с Украины. Вот вы считаете, для чего нужны такие традиционные праздники? Это праздник, как праздник встречи. Встречаются все татары со всех районов области, городов Украины, приезжают сюда. Встречаются все. Да. Сабантуй байрам белән чөнгә нилдән кытлы бас. Барчагыз нә. Сөйкемле дә булыгыз, бәхетле дә булыгыз. Җәй көннәре искәндә дә, яз яфраклар ярганда да, кез җилләре искәндә дә, җиргә карлар яуганда да. Це свято ще раз доводить, що Донбас – багатонаціональний край. І тут є місце усім народам і традиціям. Нема місця лише розбрату. Тож ми ще раз вітаємо татарську діаспору зі святом і чекаємо наступного Сабантуя.
Вікторія Кряд, Віталій Чурбаков, новини телеканал Луч.